Всім вітання! Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається. Доброго ранку! Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрьський. Музично прикрасить наш ранок маестро Руслан Шокюров. А наповнить смачними ароматами кулінарний експерт Чаба Бакош. Ну і як завжди, наша команда приготувала багато цікавих історій та корисних порад. Тож сьогодні ми розкажемо, як зберегти здоров'я серця. Як українські виробники підтримують ЗСУ, створюючи захисні пончо. І як індійський студент-медик ризикує життям заради українців. Про нові домовленості щодо зернової угоди та про українських військових капеланів. Наша фінансова консультантка розповість про доречність інвестицій у нерухомість. А про фестиваль незалежного короткометражного кіно «Бардак» його арт-директор. Ми починаємо, але спочатку дякуємо Збройним силам України. На календарі 25 жовтня цього дня 1944 року Японія вперше почала використовувати льотчиків-самогубців. Слово «камікадзе» означає «божественний вітер». Цей вислів з'явився ще у 13 столітті. Тоді сильний тайфун дивом врятував Японію від набігу монголо-татарських військ. Божественним вітром 20-го століття стали молоді хлопці, виховані в дусі самурайської самопожертви. Вони знищували американські кораблі, скеровуючи на них свої літаки з повним бомбовим завантаженням. Загалом у битві у філіппінській затоці Лейте загинули майже 500 камікадзе, котрі знищили 34 судна. Про інші події з історичного минулого цього дня у нашій постійній рубриці. Цього дня 1881 року в іспанській Малазі народився один з найвідоміших митців 20-го століття Пабло Пікассо. Першим наставником художника став його батько – вчитель малювання. Свою першу картину Пікассо створив у 8 років. У 14 з легкістю вступив у художню школу Барселони, а у 19 – у невеликій комерційній галереї у Парижі влаштував свою першу виставку. За життя майстер кубізму написав кілька десятків картин, і багато з них стали шедеврами. «Жінка, яка плаче», «Герніка», «Автопортрет». За оцінками експертів, Пабло Пікассо – найдорожчий художник 20-го століття. Його картина «Алжирські жінки» була продана за рекордні майже 180 мільйонів доларів. Роботи Пікассо представлені у приватних колекціях і найкращих музеях світу. 25 жовтня 1929 року увійшло у світову історію під назвою «Чорна п'ятниця». У цей день курс проданих напередодні на Нью-Йоркській біржі 13 мільйонів акцій впав на 90%. Обвал фондового ринку США призвів до паніки у світі та став початком економічної кризи, що охопила розвинуті західні держави. Вийти з п'ятирічної Великої депресії американцям вдалося лише завдяки впровадженню масштабних соціально-економічних заходів адміністрацією нового президента Франкліна Рузвельта. Наслідки кризи були остаточно подолані наприкінці 1930-х років, коли з початком Другої світової війни у США значно зросло виробництво зброї і військового обладнання. 8 років тому Україна повністю припинила авіасполучення з Росією. Ще у вересні 2015-го офіційний Київ запровадив санкції проти російських авіаліній, які здійснювали рейси до тимчасово окупованого Криму. Після чого у Москві вирішили заборонити польоти до Росії всім українським авіакомпаніям, не назвавши для цього жодних підстав. Україна у відповідь заборонила рейси на свою територію російським авіакомпаніям. Ввечері 24 жовтня 2015 року з аеропорту Бориспіль вилетів останній літак до Москви. А яким буде 25 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.